волю військовополоненим. Держсекретар США закликав Росію звільнити українських моряків. Атакують крокодили. Масштабні навчання бойових гелікоптерів на Рівненському полігоні. Мертві не вмирають. Чим здивує глядача цьогорічний Каннський фестиваль? Про все цю найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Один український військовий загинув на сході минулої доби. Ще двох поранено. Сьогодні окупанти завдали удару по околицях Мар'янки. Били з важких мінометів 120-го калібру. Мінометні обстріли зафіксовані у районі Павлополя та Гнутового на півдні Донеччини. Внаслідок цих атак жоден боєць не постраждав. Загалом за добу зафіксовано 11 ворожих обстрілів. Вогневої атаки напередодні зазнали і наші захисники поблизу селища Шуми, що поруч із окупованою Горлівкою. Окупанти били з мінометів і гранатометів по українських позиціях. Докладніше матеріалі Руслана Смещука. Виходить, посекло осколками. Він попав в раму, здетонував, і перший кумулятивний, просто струя пішла, а другий як болванка зашла. Селище Золоте на Луганщині. Більшість території контролюють Збройні сили України. Частина тимчасово окупована. Скільки тут стоїмо, за нашу ротацію не було такого, якби дня, не було такого. Навіть як цей день, якщо навіть буде, то обов'язково де-то хто-то що-то стріляє. Боєць із позивним «Штіль» показує будинки, у яких ще донедавна жили люди. Але, рятуючись від війни, мусили кинути квартири та виїхати. От цей дом як щит працює. Він 90%, ну не 90%, 80% всього, що з тої сторони прилітає к нам. От. З определенних точок їхніх. Ага. От цей дом все бере на себе. Цей дом на себе брав і ствольну артилерію, і танки брали. Особливо гаряче стає, коли російські найманці отримують так званий гумкомвой з Запорєбріка. От такі вирви з'явилися після останнього. Очередний гумкомвой приїжджає. И они начинают потом 2-3 дня куражиться, потом у них боеприпасов толком нету. Вот, сидят там, постреливают, блин, по посадкам лазят. Да и все. Подходят, получают по шейку, уходят. Боєць демонструє, що бойовики під час обстрілів використовують паузи в роботі представників спостережчої місії ОБСЄ. Стріляють саме тоді, коли в небі не видно безпілотників. Пару часу, поки ОБСЄ свої безпілотники не піднімають. Вот, они знают, вот этот промежуток небольшой. Вот, когда они вообще ничего не блюдят, не наблюдают, точнее. Вот. Они только те сели, те начали работать, те начали поднимать, смотреть откуда во все. У нас 300 тысяч нарушений, у них ни одного. Ще однією проблемою є густі чагарники. За останні кілька тижнів місцевість навкруги заросла кущами. Тож тепер супротивник підходить ближче, а це додає напруження, адже необхідно бути готовим до всього. З Луганщини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Іван Черемет. Новини телеканал «Інтер». «Укроборонпром» має 10 днів для того, щоб узгодити з міжнародною компанією-аудитором план перевірки контрактів і підприємств, які входять до державного концерну. Про це прем'єр Володимир Гройсман заявив на урядовому засіданні. Для всіх важливо зрозуміти, як функціонує така занадто закрита структура, як «Укроборонпром». Вже проведений відбір аудиторів, і ці аудитори є відомими в світі. Більшість фінансових ресурсів, замовлень і так далі мають бути відкриті для суспільства. Задля стратегічного партнерства з Вашингтоном Україні потрібно прозоро та неупереджено розслідувати, як саме у Києві намагалися вплинути на підсумки американських виборчих перегонів 2016-го. Про це в ексклюзивному інтерв'ю подробицям сказав особистий юрист президента США Руді Джуліані. Зокрема, він зазначив, що скасував свій візит до Києва, далі цитата, через ворогів Трампа в оточенні новообраного президента Зеленського. Я справді збирався в Україну в понеділок-середу, але скасував поїздку, оскільки виявив, що обраний президент, оточений людьми, у яких є історія нечесного ставлення до президента США. Йдеться, зокрема, про події 2016-го. Одного з них викрили в незаконному сприянні та допомозі виборчій кампанії опонентки президента Трампа Гіларі Клінтон і такі люди серед його ключових радників. Повну версію інтерв'ю нашого спецкора з особистим юристом Дональда Трампа Руді Джуліані дивіться сьогодні у подробицях о 20-й.
Звільнити українських моряків закликав Росію держсекретар США Майк Помпео. Про це він заявив під час зустрічі з російським колегою Лавровим у Сочі. В Вашингтоні сподівається, що Москва домовиться з новою владою в Україні. Також Помпео застеріг Росію від втручання в наступні американські вибори. Крім того, обговорили ситуацію в Сирії та Венесуелі. Я закликаю Росію встановити контакт з новим президентом України і зробити перший крок для того, щоб знайти вихід з нинішньої ситуації. Ми закликаємо звільнити членів екіпажу українських суден, захоплених у Керченській протоці торік. Ми також обговорили, як можна домогтися припинення вогню на Донбасі. США розпочали серію військових навчань в Європі для підтримки стабільності та безпеки і стримування російської агресії. Перша фаза вишколу – маневри «Негайна відповідь» – уже стартували у Хорватії, Угорщині та Словенії. До вересня мають відбутися 6 таких етапів на території країн-членів НАТО – Болгарії, Німеччині, Ісландії, Італії та Румунії. Частина навчань відбудеться і у країнах-партнерах Альянсу – Грузії та Україні. Армійська та морська авіація Збройних сил організували масштабні навчання на Рівненському полігоні. Залучили вертольоти 4 бригад. Пілоти тренувалися і вдень, і вночі. Маневри бачила Сніжана Сидорук. Бойовий вертоліт Мі-8 здіймається у небо. Екіпаж отримав завдання знищити ворога, який зачаївся на землі. З бортової гармати поцілив у ворожу броньовану машину піхоти. Легенду навчання точно відпрацював екіпаж повітряного судна. На Рівненському полігоні близько 2 десятків вертольотів. Поруч з військово-транспортними бойовими суднами й ударні гвинтокрили Мі-24. У нас знищені польоти. Особовий склад тренується в складі пар, ламок. Льотчик першого класу Андрій Любчик за штурвалом крокодила не один десяток років. Бойова авіація застосовувалася особисто в 2014 році. Це вертольоти Мі-24, також Мі-8. Мі-8 вертольот застосовується завжди для перевозки ранених. Щойно завершилися денні польоти, бойові гвинтокрили готуються до підйому у нічне небо. На шолом пілоти одягають спеціальні окуляри. Даний пристрій дозволяє, я так скажу, в хороші погодні умови, дозволяє нам виконувати польоти на висотах від 5 до 15 метрів, до 50. 50 метрів – це самих поганих умов. Такі нічні навчання авіатори проводять вперше в історії української армії. Тут на полігоні льотчики можуть відновити прийоми стрільби у бойовому застосуванні. За Мінськими угодами таким вертольотам в зоні операції об'єднаних сил стріляти не можна. Та українські вояки на гвинтокрилах постійно чергують на сході країни, перевозять вантажі та поранених. Ця новітня техніка, вона дає нам більше можливості, більш якісно виконувати свої бойові завдання. Раніше ми могли тільки вдень або трошки вночі, а зараз ми можемо і вдень, і вночі. На полігоні поблизу Рівного військові льотчики тренувалися майже 2 тижні. Авіація Збройних сил України вкотре продемонструвала, що спроможна виконувати бойові завдання у складних умовах. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал Інтер, Рівненська область. Дистанційне зондування землі, новітній камуфляж та роботи-сапери. У Києві науковці представили інноваційні оборонні розробки. Чого бракує українській військовій техніці та за якими технологіями майбутнє, розкаже Катерина Сривкова. Конкурс проєктів оборонних технологій в Україні перший. Метою цього конкурсу є створення платформи, яка б поєднала запити усіх оборонних підприємств України, найбільш актуальні, і можливості науково-інженерних шкіл. Тут свої розробки представляють фіналісти. Усього 43 проекти, відібрані провідними фахівцями оборонної сфери. Ми зараз багато чуємо про замінування. Так хто туди піде? Не треба туди посилати саперів, треба туди послати наших роботів. Над цим проектом науковці працювали понад 10 років. Робот універсальний. Із різних блоків можна швидко зібрати машину для конкретного завдання. Розробники кажуть, пристрій може знешкоджувати небезпечні предмети і при цьому не наражати на ризик тих, хто ним керує. Адже він оснащений штучним інтелектом і новітніми системами навігації. Він може рухатись на колесах і може рухатися так, по сходинкам. Він може долати ями, перешкоди і так далі. Ми проводили його випробування на протитанкових мінах і одержали позитивний результат.
Ще одна команда пропонує модель першої української системи дистанційного зондування Землі. Це космічний супутник, який буде здатний робити знімки із точністю до 1 метра. За словами авторів, він може стати незамінним для охорони державних кордонів. До 30 розробок, які вже не просто на папері, а вже літають в космосі, будуть задіяні в даному проєкті. Застосування нових матеріалів дозволяє знизити вагу даного апарату до 30%. А враховуючи, яка вартість запуску, то це відповідна економія грошей. А розробники нового покоління квадрокоптерів вже підписали угоду із виробником. Наше ноу-хау закладено в ті алгоритми, в те власне програмне забезпечення, яке використовується в системі навігаційній, в системі керування. Він має можливість використовувати різного типу адаптивні алгоритми. Презентація проєктів фіналістів триватиме 2 дні. Найкращих обирають виробники і одразу підписують договір на виготовлення прототипу або впровадження розробки у виробництво. Катерина Сирокова, Максим Чебелін, новини, телеканал Інтер. Наркотиків на $1 мільйон виявили правоохоронці в аеропорту Бориспіль. Як заявили в СБУ, вдалося прикрити міжнародний канал наркотрафіку з країн Близького Сходу до Північної Америки через Україну. Під час поглибленого огляду вантажу, який доправляли з Ірану до Канади, знайшли 30 кілограмів речовин, які містили амфетамін, гашиш і героїн. Тепер слідчі встановлюють усіх причетних до цього транзитного наркоканалу. Місто Ватутіне на Черкащині на межі бунту через рішення місцевих депутатів та мерії оптимізувати хірургічне відділення міської лікарні. Чиновники кажуть, державного фінансування на потребу закладу не вистачає. От місцева громада проти, адже повноцінна лікарня єдина в місті. Найближча є лише у сусідній Звенигородці. У хірургічному відділенні Ватутінської лікарні зранку велелюдно. Пані Ірину привезли з забоєм після падіння, але виявився перелом. Пацієнтці зробили рентген, наклали гіпс і відпустили додому. Жінка каже, добре, що лікарня під боком, адже найближча у Звенигородці за 15 кілометрів. Ну як добратися? Тут і зараз усе треба взяти якесь таксі додому. А Звенигородки як? На автобусі. Таксі дорогу туди, автобусом як доїхати. Заради економії кілька років тому тут провели оптимізацію. І тепер відділення об'єднує дитячу хірургію, гінекологію, неврологію та реанімацію. Але на цьому місцеві чиновники не зупинились. І нещодавно депутати проголосували за закриття хірургії, а по суті 5 відділень. У нас всього тут 5 спеціалістів працює на 3 ставки. Стоїть питання про закриття, розумієте? Ініціатор такого рішення – міський голова Ватутіного. А причина – замало грошей. Вже зараз, каже мер, на зарплатню медперсоналу бракує 4,5 мільйонів гривень. Взагалі-то 81,5 одиниця. Скоротиться, так. Ну то вакантні місця, а то живі люди. Пенсіонери, вони теж підуть. І 20 таких, які пройдуть перекваліфікацію. Рішення депутатів викликало в місті справжній бунт. Аби заспокоїти людей, міський голова скликав позачергову сесію. Та вгамувати пристрасті це не допомогло. Головний лікар закладу по іншу сторону барикад. З трибуни теж доповідає про брак фінансування, необхідність скоротити ліжка в інтенсивній терапії та водночас пропонує відкрити відділення паліативної допомоги. І що цікаво, кошти на ремонт приміщення в мерії пообіцяли знайти. Підготувати та винести на розгляд ради проект рішення про створення відділення паліативної допомоги при Києво-Святошинській міській лікарні. Цей проект депутати не підтримують, ба більше, скасовують своє ж рішення про скорочення хірургічного відділення. Але у мерії від своїх планів відмовитися не збираються. І найближчим часом анонсують закриття відділення. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаська область. Родина 3-річного Кирила Бабенка з Черкас просить про допомогу. Хлопчик уже 1,5 року бореться з онкозахворюванням. Він переніс операцію та до 10 блоків хімії. Тепер, щоб з'ясувати, чи відступила хвороба, Кирилкові мають зробити дорогий тест за кордоном. Проте грошей родина на це не має. Тихо, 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 тихо.
На вході до приміщення дитячої онкології Кирилко починає плакати і нервувати. Понад усе він боїться лікарень. Останні півтора року з них майже не виходить. Минулого тижня хлопчик з мамою повернувся з інституту раку, де йому робили складну операцію, видаляли пухлину. Ледве малюк зміг відійти від цього, як знову довелось їхати здавати аналізи уже в Черкасах. Однак Кирилко заспокоюється та намагається перевести все на жарт. Ну, по-чесному кажи, де тобі подобається і що тобі тут роблять? Я статуя. Ну, статуя, це понятно, що ти статуя, розкажи. У мами Надії весь цей час очі на мокрому місці. Нейробластому її дитини виявили випадково, коли Кирилко проходив медичну комісію перед зарахуванням в садочок. Пухлину в грудях показав звичайний рентген. Ми до останнього надіяли, що це якась помилка. Потім приїхали сюди до Анни Івановни, зробили комп'ютерну томографію, яке підтвердилося, що це пухлина. І пухлина вже займала майже всю грудну клітку. Родина хлопчика і медики хапалися за будь-який шанс врятувати маленького. А от чи допомогло лікування, може зараз показати лише високовартісна діагностика. Він отримав оперативне лікування, 6 курсів планової хіміотерапії, 2 блока високодозової хіміотерапії з підсадку стволових клітин. Чи потрібна дитині високодозова ще хіміотерапія, ми можемо визнати тільки після цього методу обстеження. Але таке обстеження в Україні не роблять. Провести сканування зголосилася клініка в Італії. Усі послуги тамтешніх медиків батькам Кирилка обійдуться майже в 1000 євро. Та після півторарічної боротьби для них це вже непідйомна сума. Іванна Іліна, Станіслав Кохарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер. Допомогти хлопчикові можете і ви. Усі необхідні реквізити зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. Військова рада і опозиція Судану домовилися про трирічний перехідний період. Сторони також узгодили формування законодавчого органу із 300 представників. 11 квітня після багатомісячних акцій протесту на тлі скрутної економічної ситуації в Україні армія відсторонила від влади президента Омара Аль-Башира, який правив Суданом 30 років і взяла керування державою у свої руки. Відтоді в Україні не вщухають протести. У стрілянині під час останніх акцій загинули троє людей. На Балканах потоп. Потужні зливи заводнили центральну Хорватію та сусідню Боснію. Сотні домогосподарств опинилися під водою. Спричинені рясними опадами суви пошкодили інфраструктуру. Повідомлень про жертви чи постраждалих не надходило. Але у хорватському місті Слуні рятувальники евакуювали з аварійного будинку 8 туристів. Прийняти удар стихії готується і Сербія. За прогнозами синоптиків, її пік мав припасти на сьогоднішню ніч. Дощі не вщухатимуть у регіоні аж до п'ятниці. У Мехіко оголосили надзвичайну екологічну ситуацію. Один із найбільш густонаселених мегаполісів світу оповив густий смог. Усе через лісові пожежі довкола мексиканської столиці. Фахівці кажуть, рівень забруднення атмосфери потенційно небезпечний для здоров'я людей. Тож містянам рекомендували зачинити вікна і не виходити на вулицю. Крім того, задля зменшення викидів влада міста просить жителів утриматися від використання власного автотранспорту. Якщо ситуація погіршуватиметься, ми вживатимемо додаткових заходів, щоб протидіяти забрудненню. Найбільше шкоди, звісно, завдають пожежі, але не слід забувати про небезпечність повсякденних побутових викидів. Цих заходів недостатньо, владі варто діяти рішуче, адже забруднення справді дуже сильне. Найбільший ярмарок вина стартував у французькому місті Бордо. Близько сотні виробників із 30 країн представлять свої новинки. Кожен охочий може відвідати торг, скуштувати і придбати усі напої. Також на унікальних лекціях відвідувачам розкажуть, як кліматичні зміни позначилися на смакових якостях виноградного трунку. Свято вина триватиме до 16 травня. Сучасні комп'ютери, 3D-принтери і роботи. У столиці Вірменії створили центр креативних технологій. Завдяки йому збираються спростити підліткам вибір майбутньої професії, чого навчають юних інженерів і програмістів, знає Анна Філь. Цього робота, який самостійно заварює чай, зібрали студенти школи ТУМО. А ще тут вчать програмувати, розшифровувати середньовічні тексти, створювати комп'ютерну графіку, навіть музиці та боксу. Я почала ходити в ТУМО, коли мені було 12, і за 3 роки я встигла спробувати себе у багатьох сферах. Тут я почуваюся вільно і комфортно.
Для мене Тума – це місце, де можна робити все, що захочеш, тому що тут є можливість і все необхідне. Жодних звичайних уроків і оцінок. Студенти обирають курси на свій смак і власноруч складають розклад. У школі Тума навчається кілька тисяч студентів. Звичайно, не всі стануть професійними інженерами та програмістами, але тут дітям допомагає зрозуміти, чи справді вони хочуть пов'язати життя з технологіями. Потрапити сюди може кожен, цілком безплатно. Єдині вимоги – вік від 12 до 18. Навчання триває 2-3 роки. Усі випускники отримують своє цифрове портфоліо, у якому представлена їхня дипломна робота. Вони зможуть показувати цей проєкт своїм майбутнім роботодавцям і одразу працювати, бо вже мають базові навички. Заснували Туму вірмени, які повернулися на батьківщину зі Штатів. Мета центру – навчати дітей, а в довгостроковій перспективі – піднімати економіку Вірменії. Адже останнім часом в країні з'явилося чимало стартапів, тож молоді необхідні можливості для розвитку. Наше головне завдання – не просто опановувати програмування, а передавати конкретні навички молоді. Ми хочемо допомогти їм будувати кар'єру і стати успішними та впевненими у собі. На екскурсію сюди приїжджали місцеві політики, навіть Ангела Меркель та репер Кан'ї Вест. Схожі центри вже працюють у 4 вірменських містах. Незабаром школи мережі Тумо відкриються в Парижі, Бейруті і Тирані. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. У метрополітені Дніпра запустили потяг української ідентичності. У вагонах розвісили 22 постери до роковин Голодомору в Україні. Пасажири зможуть дізнатися про унікальні предмети, культуру та побут. Тобто про все те, що було характерне для українців як нації та виявилось під забороною у 1932-33 роках. Проїхалися в такому потязі і наші кореспонденти. На станцію метрополітену Покровська прибуває на перший погляд звичайний потяг. Однак у вагоні замість рекламних оголошень – історичні плакати. На початку 20-го століття українська мова мала бурхливий розквіт. У 1918 році державною мовою Української Народної Республіки вона запанувала скрізь – від науки до техніки. Всього у 3 вагонах вивісили 22 постери. На них коротка інформація про мову, побут, звичаї, науку та гроші тих часів. Над проектом кілька місяців працювали історики, краєзнавці, музейники. Це все те, чого сьогодні не існує. Ми відроджуємо сьогодні традиції. Ви знаєте, сьогодні є там різні спілки працюють, народних майстрів і так далі, фестивалі різні. Лише сьогодні ми повертаємося від того, що раніше було заборонено і знищувалося ціле спрямовано. Пасажирам такий поїзд до вподоби, кажуть, Голодомор торкнувся чи не кожної родини. Про історію своїх дідів і прадідів має пам'ятати кожен. Це наша історія. Мої теж предки були під цим пресом. Так що це дуже велике горе для всього народу українського і не тільки українського. Я уверен, що кожен повинен об цьому знати. Маршрут української ідентичності курсуватиме лише півтора місяця. У Дніпровському метрополітені планують щодня випускати його на різні напрямки. Це буде просто подвижний состав, який буде перевозити пасажирів. Всі бажаючі зможуть побачити. Оцініть постери. Ідея створити потяг української ідентичності належить Національному музею «Меморіал жертв Голодомору». Кажуть, цей проект присвятили 85-м роковинам Голодомору геноциду. Такі поїзди вже курсують у Києві, а тепер і у Дніпрі. Незабаром вже тематичні плакати з'являться у метрополітенах Харкова. Анастасія Старовойт, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Новини, телеканал Інтер, Дніпро. Речі Майкла Джексона, Курта Кобейна, Леді Гаги і багатьох інших зірок підуть із малокації суботи у Нью-Йорку. Загалом на аукціоні представлені понад 6 сотень лотів. Зелені вовняний кардиган соліста Нірвани продаватимуть не дешевше, ніж за 30 тисяч доларів. Гітара співака Принца може сягнути в ціні 80 тисяч. А рукопис пісні Лайка Ролінгстон Боба Ділана може бути придбати щонайменше за 50 тисяч. Такі аукціони цікаві тим, що кожен може взяти у них участь. У нас є речі на будь-який смак і гаманець. Наприклад, костюм Майлі Сайрус зі зйомок у серіалі «Ханна Монтана» коштуватиме 200-300 доларів. Є речі Шер, Мадони, Леді Гаги, Джеймса Брауна – усіх великих людей.
У Каннах стартував 72-й кінофестиваль. Урочиста церемонія традиційно зібрала на червоній доріжці найвідоміших світових кінозірок. Фільмом відкриття стала нова робота Джима Джармуша «Мертві не вмирають». Кінофорум триватиме 10 днів. За цей час журі має переглянути та оцінити за півсотні режисерських робіт. За золоту пальмову гілку цьогоріч поборються стрічки з 13 країн. А в програмі «Особливий погляд» представлено 16 кіноробіт, серед них і український фільм «Додому». Це дебютна робота молодого кримсько-татарського режисера Наримана Алієва. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Доброго вам настрою і побачимось на інтері.